Так, от маю такі пірамідки. Скажу кілька слів про пірамідки. Є такі пілястри, і треба було зробити отакі пірамідки. От. От, можна бачити. Той матеріал явір, тверде дерево. Така от пірамідка. Січенням 50 на 50 міліметрах і квадратик. І зроблені товщиною 15 міліметрів. Ну і тут десь 4 міліметри тут площадочка. От. І ну, це починалося з такого брусочка. Так, є такі в мене їх. 4, 6, 8, 10, 11. Ну, взагалі мені їх треба 10. Я зробив 11, ну, одну з запасом. От. І зараз покажу, яким чином я це роблю. Одразу скажу, це не чисто я придумав, це якби методом спостереження. От, зробив я такий шаблончик. Як то кажуть, для таких пірамідок. Це квадратик 50 на 50 мм, товщиною 15. І зробив такий шаблон. Тобто тут то я випилюю на торсовочній пилі, на кутурісці ще можна назвати. От. Під таким кутом такий шаблончик. Два слова про шаблон. Тобто от він стоїть на столі зараз. Взагалі, ну, що було під руками, куски, кусочки якісь фанери. Так, фанера десятка. Кусочки фанери десятки. От, взяв площину, шматок, тобто поставив рівно. І зловив, який мені треба кут. Таким чином, це брусочок вільховий. Так. Товщиною 20 мм. Під таким наклоном я просто використав гарячий клей. Отут видно, прихопив тут. От, прихопив тут. Спочатку, тобто до тої площини, і ззаді прихопив клеєм. Воно висохло, затверділо. Я підклеїв от цю боковину, кусок тої фанерки. От. І просто воно підсохло. Ну, тобто воно клей затвердів. І в принципі я навіть кілька почав пиляти для проби, як воно робиться. На самому клею було зібрано. Потім я для впевненості все ж таки засверлився сверлом і закрутив самонарізи, тобто для більшої жорсткості конструкції. Все ж таки тут кутурізка і дуже дрібна деталь. Ну, зараз покажу, як я то запилюю. От таким чином воно тут прикріплюється. Так, ага, ще два слова я забув сказати. Я просто тут закріплюю на шуруп. Тобто я тут фіксую, закручую шуруп, тут виковирив таку ямку, тобто для того, щоб шуруп, бо шуруп сам малий, то так, щоб він наскрізь не виходив, то не заважав там пилі, не попадався їй на зустріч. Тобто я так тут розрахував, щоб і тримав шуруп, і не заважав в пилі. От. Зараз я продемонструю, як я то запилюю. Так, я зажимаю струбциною. Коли закручуєш, воно десь може втікнути. Досить невеликий габаритів.
чистку пристало. І прижимаємо молоко. Видно, от як підпадають кутики. Знову та сама маніпуляція. Щільно прижимаю руками, а потім допомогою струбцини. І затягую. Ну, не дуже тут так вже зручно, треба дуже обережно. Але такий от спосіб. Приходиться так юзати пилою, тому що вона вже в мене трохи тупа і просто за одним махом дуже складно воно палить. Підпалюю, тут видно трошки палило і знову от видно, як грані співпадають. Відкручуємо. Так воно. Скоріше за все треба просто без струбцини, вже нема за що зацепитися. От воно тут спалило. Ну, зараз трошки на машинці шліфувальні і буде гуд. Дві хвилини і воно вже буде зашліфовано і таке воно з-під пили. Ну от, дві хвилини. І після шліфовки виходить така пірамідка. В принципі, пірамідку все-таки ліпше з твердого дерева, тому я і вибрав тут ясень. Тому що буде граньки тримати, а м'яке дерево грані тримати не зможе. Так що, от таке. Світло видно чи не видно? Так що, така пірамідка. От. Якщо в когось є, ну тут ще лишиться тут чуть-чуть, то зашліфувати, то під фарбу. І може ще такою більш дрібнішою наждачкою, щоб не було тут трошечки слідів від наждачки. Ну, так що от на тому все на сьогодні. Така міні-рубрика «Столярні хитрощі». Як я виходжу з ситуацій таких час від часу. Ну, якщо є в когось якісь інші ідеї, як може хтось робить по-іншому пірамідки такого плану, ну, будь ласка, поділіться. Буде цікаво побачити чи почути. Яким способом можна зробити ще таку пірамідку? Ну, от. Така от пілястра. Виходить, тут. Тут і тут. І тут.
Ну, я вважаю, що досить непогано. Навіть класно. Все, зустрінемося.